Вітаю! Ви на каналі Стиль Тайм. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник Seiko 5. Це класичний годинник з циферблатом шампань. На ньому розміщені накладні індекси чорного кольору. На чорних стрілках та на маркерах біля міток є люмінесцентне покриття Seiko LumiBright. Традиційно, як для Seiko 5, віконце з індикацією дня тижня та дати, розташоване з правої сторони. День тижня може відображатися німецькою або англійською мовою. Логотип Seiko 5 Classic в верхній частині циферблату. Знизу напис «Автоматік». Тут встановлено механічний калібр 7S26 з автоматичним заводом. 21600 напівколовень на годину, 21 камінь. Запас ходу складає 40 годин. Циферблат захищає скло Harlex. Корпус із нержавіючої сталі з золотистим покриттям. Головка зміщена на 4 години. Діаметр 37 мм, товщина 12 мм. Комплектується сталевим браслетом під колір корпусу. Задня кришка прозора. Тут видно механізм. Також вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ось так виглядає на моїй руці. Обхват 16 см. Ціна моделі – 260 американських доларів. Посилання на сайт можете знайти в описі до відео. Також запрошую на примірку до нашого магазину. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!